З рецептом лікаря в аптеку по безкоштовні мікстури. Такий механізм дії програми «Доступні ліки». Поки на Хмельниччині тільки розпочинають роботу у районах, адже право на безоплатні пігулки мають лише люди з певними захворюваннями. Сама програма діє і такі держава відшкодовує, надає безкоштовні ліки, серцево-судинні захворювання, бронхіальна астма і сахарний цукровий діабет другого рівня. Проект з розвитку інклюзивної освіти нещодавно на Хмельниччині презентувала Марина Порошенко. За умови правильного оформлення дитини в школу, на виховання такого учня держава виділятиме 26 тисяч гривень. Зараз ця цифра становить трохи менше половини від цієї суми. У нас є таких 233 дитини в області на сьогоднішній день, які навчаються в інклюзивних класах. Закупівельна ціна на молоко – актуальна тема для селян. Щоразу з настанням весни вартість цього продукту падає. Селяни зі Славутського району жаліються, завод з Житомирщини недоплачує їм за здану сировину. За прикола по 7-20 гривень, і за живі 20, а нам взагалі доплатили по 5-50. За живі взагалі не доплатили. Може, ви трошки додавали там водички чи ні? Ану, чесно скажіть. Яку водичку? Ні, бо кажу, що хтось недобросовісний. Я по нашій вулиці, я всіх обійшла, всіх перевірала, ніхто водички не додавляє. Молоко – це бізнес-стосунки між підприємством, яке збирає, і фізичною особою, яка здає. Це треба вивчати в комплексі. В адміністрації проблему з заготівельними цінами на молоко пообіцяли передати на вирішення у департамент агропромислового розвитку. Тетяна Москальчук, Володимир Якимцов. Новини телеканал ТВ7+.